Підтримка правопорядку, особливо у військовий час, запорука спокою та безпеки громадян. Як же працює поліція у війну? Запитаємо зараз у гостя, який вже у нашій студії. Це Володимир Богоніс, начальник головного управління Національної поліції Дніпропетровській області. Пане Володимире, дуже раді вас бачити. Дякуємо, що прийшли. Знаємо, час завжди у вас обмежений, але все ж зараз дуже важливо почути нашим громадянам, що все добре в області, спокій, порядок. Всі розуміють, хто живе, але все ж оці питання, вони залишаються. Наскільки змінився зараз режим роботи поліції у війну? Трошки про це розкажіть, будь ласка, пане Володимире. Ну, насправді, він абсолютно змінився, і режим роботи, але, певно, і режим відпочинку, оскільки поліція переведена згідно військового стану у постановлений режим роботи на військовий лад. Тому фактично вихідних у нас майже немає. Ми або працюємо, або відпочиваємо від наряду. На сьогоднішній день єдиний вихідний – це є один такий день в тиждень. Може бути неділя, може бути будь-який день тижня, який там визначить для конкретної категорії працівників. Графік роботи по 12 годин – це крім тих працівників, які несуть службу на чергуванні. Якщо ти відзаймаєшся своєю поліцейською роботою, то 12 годин в день, 6 днів в тиждень без святкових днів. Тому це дає можливість наситити вулицю поліцейськими, збільшити кількість нарядів, ну і, звичайно, більш якісно профілактувати злочинність на вулицях наших міст. От якщо про це вже говорити, і так ми детально зупинимось на цьому питанні, то наскільки збільшилось взагалі? Якою зараз є статистика? Ну, приблизно. Ми можемо сказати точно, насправді зменшилась, в півтора рази взагалі зменшилась кількість дзвінків. Якщо взяти аналогічний період, ну, за час військових дій, активних військових дій, такого широкомасштабного наступу Російської Федерації, то ми маємо минулого року за цей період 270 тисяч викликів. Цього року ми маємо 150. Фактично, півтора рази у нас зменшується кількість таких викликів. Ну і, звичайно, щодо злочинів майнового характеру, то кількість крадіжок у нас зменшилася в 7 разів. Угу. Оце по області, так? Якщо порівнювати з іншими областями, то, мабуть, там зовсім іншою буде статистика, особливо на окупованих територіях, то взагалі ми про це не говоримо. Ну, ми, розумієте, окуповані території ми також фіксуємо. Угу. Якщо говорити про злочини важкі, особливо важкі, це є викрадення людини, вбивства, то ми фіксуємо, люди виходять, переселенці з окупованих територій, і в нас пишуть заяву про крадіжку автомобіля, чи те, що забрали, про те, що пропала людина, дитина, про те, що вбили. Є такі факти, ми це все у себе фіксуємо. Ну і, звичайно, тих і ранені, і вбиті наші солдати, які вони приїжджають до нас, ми також фіксуємо в себе ті всі злочини. Але ми їх в статистику не беремо, тому що це окрема категорія стосується війни. Якщо взяти виключно статистику нашої області, то вона і по тяжким, особливо тяжким злочинам, фактично теж 5-6 разів зменшена. І злочини тяжкої, особливо тяжкої важкості у нас 100% розкриті на сьогоднішній день в нашій області. Тобто так ось це дало можливість, мабуть, таке відпрацювання і так посилений режим дав можливість 100% розглядати усі справи, так і мати ось такі результати високі. Перша, кількість поліцейських більша на вулицях і в кабінетах, більше часу мають для роботи. По-друге, і блокпости, які на території нашої області знаходяться. Тому, якщо по гарячим слідам людина вчинила злочин, їй фактично дітися вже немає куди, тому що 110 блокпостів, з яких на 92 знаходяться поліцейські. Ну і плюс ті, яких навіть не знаходяться поліцейські, вони стоять не на ключових автомагістралях. І все одно у нас є з ними зв'язок і орієнтування ми даємо. Тому досить швидко, якщо по гарячим слідах вчинюються злочини, ми злочинців затримуємо. Пане Володимире, а ось ті заяви, які ви вже отримали, в який термін вони планують розглядатися? Ну от від тих людей, які приїхали з тимчасово окупованих територій. От якщо вони пишуть про тяжкі, наприклад, злочини, чи фіксують щось, то в який термін вони будуть розглядатися? Це вже після війни буде, чи це протягом, чи як? Ні, однозначно, вони розглядаються вже і негайно. І протягом доби фіксуються такі злочини, вносяться в єдиний реєстр досудових розслідувань.
І фактично ми вже починаємо роботу щодо дослідження і розкриття таких злочинів. Звичайно, там, де ми не маємо можливість провести слідчі дії, тобто на окупованих територіях, або ми не маємо можливість передати за підслідністю, тобто, наприклад, поліції там, Донецької чи Луганської області, чи там, Харківської області, відповідному району, то такі вже злочини, слідчі дії будуть проводитися вже після звільнення тих територій. А, пане Володимире, от чи додалось зараз поліцейських, які приїхали, там, можливо, з Харківської області чи там з інших територій? Фактично, Харківщина, вона вся в себе знаходиться, у них главка знаходиться в Харкові, тому ті, які вийшли з окупованих територій, вони знаходяться безпосередньо в місті Харкові. Донецька область також, вони знаходяться в основному в Донецькій. Зараз в неділю вийшли ще деякі наші поліцейські з Маріуполя. Слава Богу, вдалося. І вони вертаються служити безпосередньо в Донецьку область, там, де знаходиться територіальне їхнє головне управління. Що стосується Луганської області, то так, дійсно, у нас 1200 працівників Луганської області знаходяться на теренах нашої області. Вони фактично розділені по всім районам нашої області пропорційно. І вони несуть службу разом з нами вже в місцях дислокації наших підрозділів. А чи зараз, ну, тобто це повне забезпечення, мабуть, вистачає поліцейських, на ваш погляд? Абсолютно достатньо поліцейських. І на даний момент набір в поліцію відсутній. І виключно є там спецпідрозділи, які новосформовані. Ну, не буду там вдаватися в деталі, є три спецпідрозділи поліцейські, то виключно тільки тоді туди можна потрапити або діючим поліцейським, або особам, які не служать, як то кажуть, новий набір. Але знову ж таки там не кожен може потрапити, тому що є певні вимоги до спецпідрозділу. А з приводу громадян, які є активними, наскільки вони можуть допомагати зараз поліції? Чи були такі випадки, коли справді такі сумлінні дії з боку як громадян, так і поліції призводили до того, що можна було знайти, наприклад, там злочинця, так? Чи можливо диверсанта, чи ось, ну, ось. Ну, що так говорити про злочини майнового, наприклад, характеру, то дуже багато, дуже часто громадяни користуються поняттям громадського затримання. Тобто вони побачили особу, яка вчиняє злочин, його там затримали, дочекалися поліції. Ну, по-різному вони чекають поліцію. Деколи хтось тримає, деколи ми бачимо, що прив'язують і скотчем, чи там плівкою до стовбу і викликають поліцію, поліція приїжджає, ну, вже потім вони дають свідчення про те, що ця особа вчинила, або особа сама розказує, що вона вчинила, за що її тут зловили. Ну, таке народне правосуддя, так би мовити. Ну, так в умовах війни, такі реалії на сьогодні, так. Але особи, як правило, признаються, що вони вчинили, і вони притягуються до відповідальності. Що стосується вже більш складних таких речей, як диверсійні групи, то, повірте, від наших громадян надходить надзвичайно велика кількість таких повідомлень, і ми кожного дня кожне таке повідомлення відпрацюємо. В середньому ми затримуємо 2-3 особи в день, які, я не скажу, що вони являються диверсантами, але вони можуть мати причетність до такої роботи, можуть бути коригувальниками, можуть бути наводчиками. Тому такі особи виявляються завдяки нашим небайдужим громадянам, передаються в Службу безпеки України і вже там щодо них відкриваються кримінальні справи. Пане Володимире, ну от хочеться зараз теж, а я думаю, що це ж все одно не закінчується на сьогодні, так? Все одно диверсійних груп достатньо і ми теж повинні бути всі на чаку. Які саме, на що треба звертати увагу? Які дії можуть спровокувати громадян звернутись от за номерами там 102, наприклад, чи іншими номерами, і сповістити поліцію? Ну, перш за все, це є розмова. Деколи громадяни висказують в певному діалозі свої там і певні намери, або свої погляди, і політичні, і певні такі державницькі. Якщо є в їхніх словах, політичних поглядах антидержавницькі певні заклики, то, звичайно, потрібно повідомляти або нам, або СБУ. Ну і другий момент, на що вартує звернути увагу, як вони виглядають, ті особи, які можуть нам причинити багато біди для нашого міста, це об'єкти критичної інфраструктури. Це є лікарні, це є мости,
це там електропідстанції, всі ті заводи, підприємства, які працюють в цілодобовому режимі, які забезпечують життєдіяльність наших громадян, це і хлібопекарні. Якщо ви бачите поруч з такими об'єктами громадян, які фотографують або знімають ці об'єкти, звичайно, що на таких громадян вартує звернути увагу, так, викликати поліцію, ми обов'язково приїдемо, візьмемо телефон, подивимося, запитаємо, з якою метою, подивимося, з ким спілкувався цей громадянин до цього. Ну, певні слідчі дії проведемо. І вже приймемо рішення щодо такої особи. Хибних таких заяв, я думаю, що теж вистачає на сьогодні, так? І дуже шкода, коли люди, їм щось здалося, наприклад, а звертаються, відволікають поліцейських. І це може бути. Насправді, більшість таких заяв є хибними, ну, але що сказати, ліпше перевірити. Краще все-таки приділити цьому увагу. Так, звичайно, що поліція зараз менше перестала реагувати, і кажу відверто, ми не реагуємо, що там вам здалося, хтось там щось неправильно сказав, з точки зору матюкнувся, кинув там папірець, кішечка на дереві. На ці речі ми вже не реагуємо. Кішечка на дереві, лізьте, зніміть. Буде мати час ДСНС, ДСНС, повірте, теж загружена і займається розмінуванням, і ми їм допомагаємо в цьому. Ну, звичайно, велика зараз нагрузка на правоохоронну систему, тому ми поділили виклики на певну категорію альфа, бета, гама, і от такі виклики ми віднесли до категорії гама, що стосується тих викликів, які не потребують негайної реакції поліцейського. Або вже злочин вчинений, вже все, ми не маємо особи, ми не маємо там якихось кваліфікуючих ознак, то ми про можливості потім приїдемо, вже потім відпрацюємо. Ну, це не стосується тяжких, особливо тяжких крадіжок, майнових злочинів, це не стосується. Це стосується дрібного хуліганства, от там хтось побив щось, ну, розбив, добре, прикро. Ми на це вийдемо, потім це зафіксуємо, але тоді, коли вже наряд звільниться і буде мати можливість. Ну так, є просто набагато більші зараз потреби, і ми всі розуміємо, що війна руйнує, є такі руйнації, так, на які треба негайно, на які треба реагувати, щоб не постраждала велика кількість людей, щоб не постраждала інфраструктура, тобто тут треба розуміти, бути справді справжніми громадянами, аби розуміти степінь, з якою потрібно звертатися за цими номерами. Ми всі розуміємо, що зараз навантаження величезне на усі, і на усі структури, і потрібно теж бути разом. З приводу того, наскільки поліція стала ближчою до громадян, і навпаки, громадяни, чи стали вони більше довіряти поліцейським, на ваш погляд? Ну, бачите, статистика – це абсолютно точна наука, тому ми можемо не гадати, ми знаємо, є проведені соцопитування, і ми бачимо, що на сьогоднішній день рівень довіри до поліції більше 70%. Це дуже високий відсоток. Ми такого не мали ніколи за часів незалежності. Але і від поліції ми також стараємося бути ближчими до громадян, все-таки реагувати максимально. Повірте, деколи лінія 102, особливо десь там щось взірвалося, то вона абсолютно стає зразу, як то кажуть, лягає, вона стає неможливо додзвонитися. Тому ми зробили ще 4 телефони гарячої лінії, вони зареєстровані на телеграм-каналі, і можна у нас ознайомитися на телеграм-каналі, можна на Фейсбуці чи на сайті безпосередньо ознайомитися з тими номерами і телефонувати туди. Буде легше, буде можливість швидше, скажімо так, викликати наряд. Плюс є у нас додаток на мобільних телефонах, називається MyPol. Там є кнопка SOS, там є і пояснюючу записку, можна навіть написати смс-ку, відправити поліцейський, зразу диспетчер буде бачити щодо того виклику, про що йде, хто викликає. Ну, це для тих громадян, які мають цей додаток, які зареєструвалися. Так, ну і можливість треба мати, тому що якщо така серйозна ситуація, то, можливо, тільки телефон у людини є на руках. Так, ви знаєте, коли серйозна ситуація, то там можна зажати кнопочку SOS на цій програмі, і виклик дійде якраз диспетчер, відразу падає диспетчер, і це для нас буде вважатися вже підвищеною категорією, а там альфа чи бета викликом, і на цей виклик наряд однозначно приїде швидше. У який термін, як швидко зараз реагує поліція, як на дзвінки, так і на ось такі SOS-виклики? 7 хвилин. Ми стараємося будь-яка точка. Ну, 7-10 хвилин. Та 7-10 хвилин це та норма, яку ми стараємося вложитися. Для сільського місцевості, то 10-20 хвилин, якщо це виклик там
в сусідньому селі чи там в сусідньому квадраті від місця розташування нашого наряду. Нарядів збільшили ми, теж десь півтора рази збільшили. Тобто кількість поліцейських достатньо для того, щоб реагувати. Ну, єдине, що викликів, які, скажімо так, незначні, їх теж є велика кількість, і ми стараємося вже на них диференційовано реагувати. А з приводу роботи у комендантський час, як працює поліція і що потрібно знати громадянам, щоб не було потім проблем, а я знаю, що їх дуже багато зараз, з приводу комендантської години, будь ласка. Насправді вже зараз легша ситуація, тому що комендантська з 23 до 5 ранку, і ті люди, які їдуть на роботу, фактично з 5 ранку вже мають можливість потрапити, є маршрутний транспорт вже ходить, виїжджають, як то кажуть, на лінію в цей час. Тому вже великих проблем, щоб людина щось встигла. Ну, є ще нюанси з вокзалом, ну, але повірте, ми на це реагуємо досить адекватно, ми з розумінням, ми знаємо, коли приходять поїзда, якщо вони нічні поїзда приходять, і люди кажуть, ми їдемо зустріти там когось саме на цей поїзд, то всі поліцейські знають, що так, дійсно, зараз у нас є графік, і згідно графіку в такий час прибуває поїзд. Якщо людина знає про це, то, звичайно, і до неї немає питань. Вона собі їде, зустрічає там рідних без питань. Ну, багато хто робить дзвінок на 102 і каже, так, от мені є потреба порушити комендантську годину з тим-то. Ми продаємо наряди, і наряди знають, що так буде такий автомобіль їхати, і до нього питань немає. Тому краще попередити, насправді, про те, що ви будете порушувати комендантську годину. Але хочу нагадати, що уважно слідкуйте за законодавством, оскільки вже зараз готується проект щодо відповідальності за порушення комендантської години. І така відповідальність може бути і як адміністративною, так і кримінальною. Може законодавці не обмежитися адміністративною відповідальністю. Якщо це буде адміністративно, то це однозначно буде штраф на місці. Якщо це буде кримінальним, воно буде кваліфіковане як кримінальний проступок, і вже люди можуть притягуватися до відповідальності кримінальної. Ну, поки що це є проект, але ви знаєте, що Верховна Рада працює у нас, в принципі, нормально, і зараз швидко приймаються закони, президент їх швидко підписує. Тому тримайте, будьте уважні. Якщо навіть зараз ви порушили комендантську годину, то знаєте, що поліцейський має абсолютне право вас зупинити, провести поверхневу перевірку, затримати на 3 години мінімум, відвести в райвідділ, тобто, чи вартує, треба подумати 10 разів, чи вартує порушити ту комендантську годину, оскільки ви потім втратите ще більше часу виясненням, чому, з якою метою, як так сталося, що ви порушили. Тому я закликаю не порушувати. Все-таки розраховувати свій час. Ну, достатньо на сьогоднішній день робочого і світлого дня, і робочого дня, не комендантських годин, для того, щоб вирішити всі свої особисті так, справи. Так, звичайно. А, пане Володимире, справді зараз всі реагують на звуки, на будь-які, особливо, коли є сирена, так? Але ми чуємо, що от навесні дуже багато проїжджає гучних автомобілів чи мотоциклів. От як зараз з цим? Чи справді ці люди можуть нести відповідальність за те, що вони от використовують такі звуки? Є певні, знову ж таки, проекти, певні рішення. Сказати, що ми можемо їх притягнути до відповідальності – ні. Поки що законодавець ніяк не регулює і регламентує ці речі, але це, знову ж таки, дає привід поліцейському зупинити цей автомобіль, перевірити там. Можна автомобіль по-різному перевіряти, правильно? Якщо автомобіль порушує певні моральні принципи, норми, от життєдіяльності, якогось там взаємоповаги до один до одного, то, повірте, поліцейський теж може досить жорстко і конкретно перевірити той чи інший автомобіль. І дуже, дуже детально, дуже довго і дуже наполегливо зайняти час, скажімо так, порушника етичних норм. Давайте так. Тому, повірте, така теж відповідальність. Ну, краще певні нюанси, певну незручність ми створимо. Це я обіцяю. Пане Володимире, ну і наостанок хочеться від вас почути рекомендації для усіх громадян, для усіх мешканців і міста, і області. Ви саме в військовий час. Як себе краще поводити? Можливо, дуже коротенько, так? Якісь рекомендації від вас? Можливо, щось вже наболіло. Так, будь ласка. Ну, перш за все, що стосується водіїв. Звичайно, є певні норми, які вже прийняті. Не всі знають правила дорожнього руху, на жаль, і не всі знають законодавство, яке регулює безпосередньо
взаємовідносини поліцейського і водія. Так от, я хочу нагадати, що ще минулого року були певні зміни, які зобов'язують водія не виходити з автомобіля без дозволу поліцейського, передавати безпосередньо поліцейському документи і руки тримати на рулі на вимогу поліцейського. Якщо ці речі не будуть дотримані, поліцейський може це трактувати як непокора, а можливо навіть небезпеку для свого життя, якщо він не буде бачити ваших вільних рук. Що стосується громадян, то також хочу повідомити, що поліцейський має право зупинити, має право провести поверхневу перевірку, і ви маєте мати з собою обов'язково документ, підтверджуючи особу, хоча б в телефоні Дія має бути у вас завантажена, і в Дії мають бути ваші документи громадянина України, які ви маєте пред'явити поліцейському. Якщо цих речей не буде пред'явлено, то вас зможуть затримувати на певний час і доставляти у відділок поліції. Для того, щоб один одного, як ви кажете, не портити настрій, я попрошу ставитися з повагою до роботи правоохоронців, не тільки поліцейських, а й бійців Національної гвардії, і бійців територіальної оборони. Вони також несуть службу з охорони публічного порядку на блокпостах в тому числі. Кожного дня провожу інструктажі і стараюся, щоб поліцейські також досить культурно і досить спокійно спілкувалися з громадянами і не нагнітали обстановку. І ви знаєте, поки що я задоволений тою взаємоповагою, яка в нас є на сьогоднішній день. Я хочу побажати нам всім, звичайно ж, перемоги якнайшвидшої, і мирного неба, і, звичайно, поваги один до одного. Володимир Богоніс сьогодні був в нашій студії. Дуже дякуємо вам, дякуємо за спокій і безпеку, яка є зараз у місті та області. І ми всі разом йдемо до перемоги, і так і буде. Тож, мирного неба всім бажаємо, і зустрінемось за декілька хвилин.